В Запоріжжі відбулося засідання обласної тристоронньої соціально-економічної ради. Представники підприємств, облдержадміністрації та державних установ розбиралися в проблемах професійної освіти та кадрового забезпечення, а також підбили підсумки конкурсу колективних договорів серед роботодавців регіону. Індустріальне Запоріжжя, яке є колискою не тільки козацтва, а й промисловості України, останніми роками відчуває кадровий голод робітничих професій. Про це говорили під час засідання в облдержадміністрації. Директорка обласного центру зайнятості вкотре констатувала, слюсарі, токарі, кухарі та інші робітничі професії сьогодні вкрай затребувані. Натомість судді, нотаріуси, прокурори, загалом юристи, а також економісти, банкіри та інші представники нібито престижних професій взагалі не мають вакансій. Під час дискусії говорили про те, що проблему треба вирішувати системно, починаючи зі шкіл. В минулому році разом з «Моторсіччю», єдиним підприємством в Запорізькій області, започаткували пілотний проект в Шевченківському районі. Коли ми разом з «Моторсіччю» дійшли до кожної школи Шевченківського району і не тільки бесідами, зустрічами, гаслами призивали дітей йти на робітничу професію, а організовували зустрічі з трудовими династіями заводу. Щороку «Моторсіч» витрачає мільйони гривень на навчання молодих працівників, заохочуючи дітей обирати такі затребувані робітничі професії. Втім, престиж цих професій знищувався роками, тож зараз важко зламати стереотипи. Тим паче, що навчальна база багатьох шкіл та училищ залишає бажати кращого. Ну, нельзя на одних станках 1К62 и их подобным сегодня учить детей, которые в планшетах с 5 лет копаются и разбираются лучше нас. Им надо вот это вот все, чтобы станок был, конечно, программный, современной системой управления с Siemens, и чтобы это был интеллектуальный труд. Так, наприклад, директор з управління персоналом акціонерного товариства «Моторсіч» поділився досвідом Швейцарії, де зі шкільної лави дітей вчать працювати руками. І це не соромно. Дві групи по 30 чоловік вчаться. Діти, не професіонально-технічне училище, а школи. И у них по 2 дня, я не пойму, как надо ехать изучать эту практику, а у них 2 дня в неделю. Минимум – это производственная практика непосредственно на рабочем месте, Швейцария. Поэтому они делают. То есть детям прививают любовь к труду. А в Україні натомість одиниці підприємств, які беруться за навчання молодих людей практики. Малі підприємства взагалі нехтують студентами. Мовляв, приходьте, коли навчитесь. А хто ж навчить? Це не можна вирішувати тут в кабінеті, це повинна бути державна програма і державне регулювання цього. Коли ми дивимося телевізор, і недавно показували нашого хлопчика молодого, який в Америці зайняв перше місце, да, серед одарованих дітей, це ж говорить про щось. В ході жвавої дискусії дійшли висновку, що кожна ланка трудового ланцюга, починаючи зі школи до місця роботи, повинна мати єдину мету – дати дитині такі знання та навики, які вона зможе реалізувати в житті.